Допоможемо знайти людину, яка присвятила своє життя допомозі іншим. Волонтер з Маріуполя зник у Дніпропетровській області. Михайло Вікторович Голуб, 88-го року народження, займався збором коштів для хворих дітей. Востаннє він виходив на зв'язок з батьками 29 травня. Тоді волонтер повідомив, що знаходиться на центральному ринку селища Семельникова Дніпропетровської області та збирається їхати додому. Зараз його місцезнаходження невідоме. Чоловік був одягнений у джинси та жовту футболку. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про зниклого, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані.